О, диви, бач? О, два х**ера. О, тако десь воно має бути. Точно попаде? Так. Да. Давай. Де кидай, кидай, кидай. Коли будеш готовий, не спільни цей. Куди? Давай, о, він в бліндаж біжить. О, зараз. Нам бач, як бігає. Туди назад бігає? Прям бліндаж. Я працюю в аеророзвідці. Ми забезпечуємо очі для нашого підрозділу на ділянці, на яку ми контролюємо. Відповідно, наша задача – це вчасно виявити противника, вдало скоригувати артилерію. Оце ключова основна задача. Найважче у бойових діях – піхоті, адже саме вона несе найбільше навантаження і, на жаль, найбільші втрати, каже Михась. І тим не менше, цю війну називають саме війною дронів. Основне вогневе ураження – це воно задається артилерією різної дальності, різного калібру, але стріляти, координувавши по бусолі, чи по просто піхоту, чи по біноклю, це зовсім інакше, ніж координувавши по дроні. Тому це війна артилерії з дронами, я думаю, значною мірою. Колись весільний коптер, а тепер найпоширеніший військовий дрон – «Мавік-3». Завдяки умільцям пташок перепрошивають, аби ворогу складніше було їх виявляти. Їх зараз всі використовують, переважно «Мавіки», «Мавіки-3», це не секрет. Вдале поєднання ціни і необхідних характеристик. Необхідні характеристики по дальності польоту, по якості камери, якості зуму, витривалості, в принципі. Ми думали, що «Мавіки», наприклад, ми дуже чекали зими, і навіть для перестраховки там дістали собі потужніші дрони, що боялися, що «Мавіки» будуть виходити з ладу. Але ні, вони дуже витривалі, як на себе, типу, навіть морози в нас літали нормально. Михась із друзями самостійно навчилися опановувати дрони, тож підкреслюють важливість тренувань. Нас просять навчити тих з того чи іншого підрозділу. Ми, звісно, погоджуємось, тому що ми в усьому розбирались самі і знаємо, який це ризик, скільки там є питань, на які треба знати. А ще в підрозділі розробляють власний дрон «Камікадзе». Літати на них значно важче, ніж на «Мавіках». Потрібно десятки, а то й сотні годин практики перед тим, як вдасться здійснити перший виліт. Практикуються спочатку на симуляторах і на навчальних моделях. Тут це зараз, в принципі, на всіх ділянках фронту вони застосовуються. Ми бачимо, як їх застосовують, бачимо, що це ефективно, хочемо для себе зробити таких. От зараз почали збір на ці дрони, і паралельно в нас хлопці проходять навчання, щоб стати операторами цих дронів «Камікадзе».